В Білій церкві третій рік поспіль намагаються впорядкувати рекламні площини. Ідея проста. Місто поділиться на кілька зон. Наприклад, в історичному центрі рекламних площин буде самий мінімум. На основних вулицях її буде дещо менше, ніж зараз, а в інших частинах міста майже без обмежень. Прикладом може бути от Київ Хрещатик, як він працював з центром, бульвар Лесі Українки. І ви бачили, що бігборди пішли з центру міста. Це було ще з 2000-х років. Однак ці хороші ідеї вперлися в численні непорозуміння між операторами реклами, управлінням містобудування й архітектури та проєктною організацією. Який статус сьогоднішнього засідання взагалі? Що ми тут робимо? Ми розглядаємо регуляторний акт. Це графічна частина, яка у моїй угоді, як у замовника, звучить як комплексна схема розміщення об'єктів зовнішньої реклами. Рекламники відразу помітили порушення, як от у графічній схемі відсутні конструкції, які демонтували з початком дії рекламного мораторію у липні 2016 року. Тобто вам не надали дану інформацію в робочий орган, тобто архітектура. Вони вам не надали дану інформацію, я так розумію? Якщо ви їх тут не знайшли, то значить мені їх не надали. Зрештою, за задумом, в історичній частині міста мають бути тільки малі рекламні форми і дороговартісні LED-екрани. Згідно вашої комплексної схеми, всі конструкції з міста повинні убратися і переробитися на незрозуміло який, а може вже й зрозуміло. Відеоекран. Хто платитиме за таку ротацію рекламних площин, так ніхто й не зрозумів. Та й загалом, чому деяких рекламників грубо витіснюють з міста, не продовжуючи необхідних договорів? Виявляється, така політична воля вищого керівництва. Я тут не керую, на жаль. Заступилася за бізнесменів депутатка Олена Шевченко. Каже, міськрада не голосувала за обнуління реклами в центрі міста і обурилася, чому компанія-проєктант так поверхнево вникає в рекламний ринок Білої церкви, де-факто працюючи на його знищення, а не впорядкування. То я вам скажу, як депутат, як просто мешканець міста, як людина, яка має відношення так само до реклами, у мене складається враження, що ця схема зроблена під якогось нового оператора, який сюди заведе конструкції от такого формату на центральній вулиці міста, а ці всі люди повинні будуть зняти свої конструкції, в тому числі і комунальні підприємства. За 2,5 години сторонам таки вдалося домовитися. В управлінні містобудування і архітектури пообіцяли зглянутися до проблем рекламних агентств, повторно і детально їх обговорити. Сергій Нечитайлов, Вячеслав Кліпач, новини, телеканал «Крокус».